вандаліз на кладовище та масове отруєння шаурмою. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій п'ятниці 23 червня. Два в одному. У Дніпрі на проспекті Івана Мазепи зупинили водія Volkswagen, який порушив ПДР та їздив із підробленими правами. Вночі 22 червня у Новокодацькому районі Дніпра патрульні зупинили автомобіль Volkswagen, водій якого порушив правила дорожнього руху. Чоловік надав копам документи для перевірки, але було видно сліди підробки. В базі МВС інформація про водійське посвідчення також була відсутня. Патрульні викликали на місце події слідчу оперативну групу. З деталями буде розбиратися слідчий. Вандалізм на кладовищі. У Дніпровському районі дві неповнолітні дівчинки поглумилися над могилами. Вчора, 22 червня, у поліцію повідомили, що у селі Сурсько-Михайлівки поглумилися над могилами. Виявилось, це дві дівчинки 13 та 14 років. Пошкодили 7 надгробних плит на цвинтарі, а також вирвали ялинку біля пам'ятника військовослужбовця ЗСУ. Поліцейські розшукали підлітків та викрили кримінальне провадження. Дівчат та їх батьків опитали. Зараз правопорушення перебуває на контролі співробітників ювенальної превенції. Не залишились у біді. На Дніпропетровщині рятувальники визволили з пастки двох цуценят. До служб порятунку 101 подзвонили небайдужі криворіжці та повідомили, що на вулиці Павла Глазького Сексяганського району дві маленькі тваринки застрягли між гаражами. По прибуттю на місце фахівці ДСНС встановили, між металевими гаражами знаходились двоє цуценят. За допомогою підручних засобів надзвичайники вивільнили маленьких чотирилапих з пастки. Масове отруєння. У Дніпрі люди отримали важке отруєння шаурмою після відвідин одного із закладів на вулиці Грушевського. Після вживання страви відвідувачі через якийсь час стали почуватися погано. Декому навіть довелося звертатися до лікаря, де у них діагностували важке харчове отруєння. Наразі роботу закладу громадського харчування зупинено на період перевірки. Вона триватиме 10 днів. Фахівці з'ясовуватимуть умови приготування їжі та наявність у підприємців дозволу на роботу. На час перевірки з підприємства вилучено всю продукцію. Двері опечатала поліція, триває слідство. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.